Через ситуацію на Сході Донецький національний університет разом з 14 тисячами студентів та викладачів переїжджає до Вінниці. Поки пари проходитимуть в університетах зі схожими спеціальностями, а потім донеччанам знайдуть окреме приміщення. Також вінницька влада вже підібрала варіанти для розселення людей. Визначитися з усіма деталями планують до 1 жовтня. Більшість студентів та приблизно половина викладачів погодилися на переїзд. Вінницькі чиновники кажуть, таке злиття лише на руку їхньому місту. Передусім в економічному плані. І навіть коли ситуація на Донбасі стабілізується, тут планують відкрити філію Донецького університету. Зараз ми проводимо оцю реєстрацію. Динаміка дуже хороша. Тільки вчора з'явилося звернення. Звернення на сьогодні вже там студентів зареєструвалося там біля 600. Це тільки за от буквально даже день не пройшов. Ми всі вінничани, це, ну, по великому рахунку, це справа честі нашої прийняти людей і надати їм всі належні умови. Для Вінниці, в принципі, це плюс. Інше питання, що такої матеріальної потужної бази в такі короткі сроки, звичайно, ми не зможемо забезпечити.